Вітаю! На телеканалі «Сфера ТВ» випуск новин. Про головні події і теми четверга, 4 листопада, розкажемо далі. 80-річний дідусь, наїзд на якого здійснено вчора, 3 листопада, на вулиці Корольова помер у лікарні. Нагадаємо, повідомлення про автопригоду надійшло до поліції від очевидців. На місці події правоохоронці встановили, що 30-річний рівнянин. Водій автомобіля «Део Ланос» допустив наїзд на 80-річного жителя обласного центру, який перетинав проїзну частину дороги в районі регульованого пішохідного переходу. Чоловік пересувався за допомогою милиць, на яких містилися світловідбивальні елементи. Унаслідок ДТП пенсіонера із переломами тазу, ноги, політравмою та мозковою комою доставили до лікарні. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати його життя не вдалося. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочати досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Кермувальник легковика за результатами огляду на алкотестері був тверезий. Таки вдалося затримати чоловіка, який учора, 3 листопада, у селі Велика Омеляна напав на 51-річну місцеву мешканку. Коли жінка зайшла в будинок, побачила, що в її речах нишпорить невідомий. Зловмисник штовхнув господиню і наніс їй численні удари руками та ногами по всьому тілу. Погрожуючи предметом, схожим на пістолет, вимагав у потерпілої гроші. Вона віддала 1000 гривень та банківську картку, назвавши пін-код до неї. У жінки діагностували закриту черепно-мозкову травму, численні забої спини та поясниці, гематоми обличчя та голови. Для затримання нападника в області було введено оперативний план перехват. Під час проведення невідкладних слідчих дій і розшукових заходів працівники управління карного розшуку встановили, що зловмисник може перебувати на території Шепетівського району. За даним орієнтуванням, колеги із сусідньої області поблизу села Клементовичі затримали 43-річного жителя села Здовбиця Рівненського району. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні розбійного нападу, поєднаного із насильством і проникненням у житло. Понад тиждень Рівненщина у червоній зоні карантину. Щоденно рейдові групи у складі працівників поліції, Держпродспоживслужби відвідують заклади та установи і перевіряють, як там дотримуються карантинних обмежень та чи мають відвідувачі і працівники ковід-сертифікати або ж негативні ПЛР-тести. Яка ситуація у Дубні? Дивіться у наступному сюжеті. З 26 жовтня Рівненщина у червоній зоні карантину. По усій області поліція проводить рейдові перевірки щодо дотримання вимог цієї зони. Працівники усіх установ та закладів мають бути 100% вакциновані або мати негативні ПЛР-тести. Такі ж вимоги і до відвідувачів. В одному із готелів міста Дубно адміністраторка на рецепції демонструє довідку про перенесену хворобу та наявність достатньої кількості антитіл. У вас є ПЛР-тест? Так. Ні, в мене не ПЛР-тест. Що в мене є антитіла, я таки перехворіла. Все дуже добре, можна показати? Так. Також сертифікат про вакцинацію мав охоронець готелю та гість, який виселявся. Адміністраторка готелю запевнила, що усіх відвідувачів перевіряють. Всі працівники, які на зміні, 100% або вакциновані, або наявність ПЛР-тесту не пізніше 72 години, або такої довідки, як у вас. Всі припоселені мають вам пред'являти обов'язково даний документ. Так, ви це виконуєте? Да, тобто всі 100%, що у вас поселяються? Да, це обов'язково. Ви щойно були в готелі поселилися, виселяєтесь, так? Да. У вас на рецепції запитували, так? Так, да, запитували. Все добре, дякую. Супер, класно. Дякую, дякую. Позиція. Свідомо. Окрім готелів, перевірили об'єкти соціальної інфраструктури, продовольчий магазин та аптеку. Адже там вимагають не лише наявності ковід-сертифікатів, а й дотримання інших обмежень. Ми маємо не просто встановлювати якісь рамки, які встановили, нехай будуть. Да? Так. А ми встановлюємо обмеження для безпеки інших, і їх треба виконувати. Друзі, у нас біда в Україні з ковідом. Ми маємо всі об'єднатися, і це суспільний договір, що ми вакциновані, ми маємо зупинитися в пандемії. Вакцинація – це про безпеку. От про безпеку тих, хто відвідувач. На зміні ті, хто є, мають бути
або вакциновані, або 72 години ПЛР-тест. Керуюча магазином каже, слідкують за станом здоров'я працівників, а також за тим, аби відвідувачі дотримувалися карантинних норм. Ведеться температурні режими, тобто кожен, хто приходить на роботу з персоналу, підписується. Я і моя родина не хворіють. Наявність респіраторних ознак також обговорюємо, просимо, щоб лишалися вдома вже з вечора, коли є якісь такі респіраторні явища, навіть без температури. Ще відносно відвідувачів, дистанція, охорона, дезінфікується, є людина спеціальна, яка дезінфікує курзини. Відвідала рейдова група і аптеку, адже це місце, куди чи не раніше, ніж до лікаря приходять пацієнти. Ми знаходимося в червоній зоні, перевіряємо правила дотримання карантинних умов. Яким чином відбувається у вас? Бачимо, є розмітка, ви в масках знаходитесь. Засоби дезінфекції при вході. Да, дуже добре, ну все добре, не переживайте. За 10 днів перебування Рівненщини у червоній зоні поліцейські у місті Дубно зафіксували близько 8 десятків порушень вимог карантину. Щоденно проводяться рейди відпрацювання торгівельних закладів, розважальних закладів, закладів спортивних залів. Протягом відпрацювання щоденно складається близько 10 протоколів по 44 статті за порушення правил дотримання карантину, як на підприємців, фізичних осіб, перевізників. У складі рейдової групи у Дубні працював і голова Рівненської ОДА, розповідає. Порадувала свідомість в закладах, які працюють з людьми. Зокрема, в готелі ми бачимо дотримання норм, і в супермаркеті також вакциновані або мають наявність ПЛР-тесту не пізніше 72 годин працівники. Фактично всі відвідувачі в масках, є засоби антисептику. Можу сказати, що краще, ніж я очікував, але точно потрібно ще більше працювати з населенням, з колективами трудовими, тому що ми часто чуємо про міфи, які говорять про вакцинування. Окрім дотримання карантинних вимог, наголошують на вакцинації від COVID-19. Закликаю ще раз всіх вакцинуватись, тому що це про безпеку і життя. Хто хоч раз був в лікарні і бачив, як переноситься важка форма ковіду, то повірте, він не задає питань, вакцинуватись чи не вакцинуватись. Дефіцит кисню, зростання кількості хворих на COVID-19, розгортання додаткових ліжкомісць для пацієнтів із діагнозом коронавірус. Так наразі характеризують ситуацію із захворюванням в обласному центрі. Що потрібно для того, аби ці питання більше не виникали, та як стабілізувати ситуацію, що склалася, дивіться у наступному сюжеті. Встановлена на початку цього року киснева станція у міській лікарні Рівного не справляється з кількістю киснезалежних пацієнтів. Його просто не вистачає. Станція виробляє 400 балонів кисню на добу. Щодня додатково залучають бочки з рідким киснем. Сьогодні в міській лікарні 327 пацієнтів, і всі вони киснезалежні та з ураженням легенів 60, 90 та навіть 100%. Всі хворі, які в нас госпіталізовані, вони всі киснезалежні. Це хворі середньої ступені важкості і важкі хворі, які потребують кисню. Не просто кисню, такого потоку. У нас є хворі, які знаходяться в реанімаційних відділеннях, які потребують, є на високопотокових апаратах, які дають 80-70 літрів кисню в одну хвилину для даного хворого. Хворі, які знаходяться на кисневих точках в простих відділеннях, їм не вистачає цього кисня, який йде в системі, і ми включаємо їх, по дві точки даємо. Міський голова зазначає, киснегенеруюча станція наразі може забезпечити киснем лише міські заклади. Весь наш ліжкофонд переповнений. Слава Богові, у нас є кисневогенеруюча станція, котра допомагає нам вийти з цього надскладного положення. Ми чи не єдине місто в Україні серед обласних центрів, котрі забезпечили киснем міські заклади охорони здоров'я. Сьогодні більш-менш можемо почуватись впевнено, що кисню нам вистачить. В той же час сьогодні міська лікарня за номером 2 отримала вдвічі менше кисню, аніж очікувала. Сьогодні замість 2,5 тонн кисню, який мав бути привезений, йому привезли 1 тонну кисню, апелюючи до того, що дефіцит, що Львів не справляється і не дає. Цього запасу нам вистачить буквально до вихідних для міської другої лікарні. Наразі у міській центральній лікарні розгорнуто 330 ліжок для ковідних хворих, які забезпечені киснем. Від завтра додатково розгорнуть ще 30 та 10 у лікарні номер 2. Міська влада звертається до обласної розгортати додаткові місця в обласних закладах та забезпечити їх киснем. Ми готові звільнити приміщення, розгорнути ці ліжка, але без наявності кисню вони не мають практично ніякого сенсу.
Без забезпечення обладнанням, киснем і людьми сенс в цьому розгортанні мінімальний. Окрім того, наголошують і на необхідності вакцинації. Наразі у Рівному першою дозою вакцини від COVID-19 щеплено 36% мешканців. Повний курс щеплення пройшли 19% рівнян. У місті працює 16 пунктів та центрів вакцинації. Наразі можливості розгортати додаткові немає. У лікарнях Рівненщини збільшують кількість ліжкомісць для ковід-хворих. За результатами селекторної наради із керівниками медзакладів області йдеться про додаткових 170 ліжок. Далі – пряма мова. У Костопільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування 20 місць. Здолбунівська центральна міська лікарня – 20 місць. Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка – 20. Дубровицька центральна міська лікарня – 10 місць. Гощанська багатопрофільна лікарня – 20 місць, міська лікарня номер 2 Рівненської міської ради – 20 місць, Сарненська центральна районна лікарня – 20 місць, Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни – 20 місць, Дубенська міська лікарня – 20 місць. Дійсно, ситуація в країні, в світі, на жаль, складна. І тільки злагодженістю, тільки наявністю суспільного договору, що ми визнаємо вакцину як єдиний, саме потужний засіб захисту всього населення, ми можемо побороти COVID-19. Ніяких інших доводів, закликів, я думаю, що не варто робити, просто варто задуматись над тим, де ми зараз і що ми можемо спільно з вами зробити. Це вакцинуватись і дотримуватись всіх карантинних обмежень. Наразі це вся інформація. Стежте за нашим ефіром і онлайн-ресурсами. Не забувайте про вакцинальну кампанію, яка триває по всій країні. Вакцинуйтесь. 97% тих, хто помирає від COVID-19, не вакциновані. До зустрічі.